Гала-концертом у національній опереті завершився міжнародний музичний фестиваль, який вшосте зібрав співаків із різних країн і континентів. Офест – це єдиний в Україні мистецький форум, де на одній сцені об'єднались опера, мюзикл і оперета. Глядачі почули найяскравіші арії та дуети, а також світові шедеври, які на українських сценах ніколи не ставили. Уривки з мюзиклів «Кармен», «Гладхорна» та «Аїди» Елтона Джона у виконанні артистів з Литви стали сенсацією. Не менш бурхливою була реакція публіки на знамените «Осоле Міо», якого в унісон заспівали тенори і баритони. Киев очень красивый город, очень доброжелательные люди, такая интересная архитектура, сколько тут памятников, сколько тут. Жаль, что мы находимся очень коротко, и жаль, что уже надо ехать домой. Немного знаю, но сейчас я чувствую, что я хочу больше знать, потому что я не ожидала, что мне так будет нравиться Киев и ваша страна, и люди тут. Я вообще, да, чувствую меня очень хорошо тут.